Євген Мороховець, заступник директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги в Миколаївській області. У системі безоплатної правової допомоги працює з 2016 року. Переконаний, що лише за активної позиції кожного окремого члена громади можна досягти побудови дійсно правової держави. Артем Кривцов, керівник проєкту «Миколаївська школа параюристів», голова громадської організації «Молодіжний центр наукової діяльності», організовує просвітницькі та молодіжні заходи для студентів Миколаєва. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Сьогодні головна тема нашої з вами бесіди – це саме Миколаївська школа параюристів. Це у нас проєкт. Що це за проєкт? Як започатковано? Коли, власне, він буде реалізовуватися? Давайте почнемо з головного, так? Власне, що це за проєкт? Давайте, можливо, трошки таку маленьку передісторію. Хто такі взагалі параюристи, щоб розуміти, для кого цей проєкт і на що він спрямований? Параюристи – це спеціальна така спільнота, яка вже розвивається понад 3 роки в співпраці з системою безоплатної правової допомоги. Це в першу чергу небайдужі активні мешканці, незалежно від віку, які так чи інакше хочуть бути дотичними до змін, які відбуваються в державі. В частності, ми говоримо про зміни, які відбуваються в сфері правової освіти, правової культури, тобто це ті рушії, активні сили, які допомагають нам, юристам, здійснювати свої функції, поширювати ідеї права і в першу чергу поширювати думку про можливість вирішення будь-яких життєвих ситуацій у правовий спосіб. Але цей проєкт розрахований не для всіх вікових категорій, так? Там є вікові обмеження. Так, якраз ось про вікові обмеження тут, можливо, більш детально про це розповість Артем, оскільки саме він був ініціатором цього проєкту, в першу чергу, який відбувається за співпраці з нами як системою безоплатної правової допомоги. І цей проєкт спрямований саме на молодь, найбільш активну частину мешканців міста Миколаєва. Тобто це а якщо найбільш... людина із 40 років себе відчуває молодою? Тут таке спірне також, питання. Також запрошуємо, але маємо таке, ну, невеличку таку градацію, в першу чергу, тому що проєкт все-таки молодіжний. В першу чергу орієнтований на студентство, на активних молодих людей. Давайте тоді більш детально дізнаємося саме, на кого розрахований цей проєкт, і яка вікова категорія, і чи можуть, наприклад, люди, які закінчили навчання в 25-30 років, так само долучитися до цього проєкту? Ну, насамперед, у нас молодь вважається до 35 років, і ми запрошуємо представників молоді, зокрема, це студенти закладів вищої освіти від 16 до 35 років. Адже даний проєкт розроблюється в рамках виконання програми «Молодіжна політика» від Миколаївської міської ради на 2019-2021 роки. Ну і насамперед, на сьогоднішній день вже зареєструвалося 45 осіб. Зокрема, це є як і школярі 9-11 класів, так і студенти з закладів вищої освіти Миколаївської області. І на даний момент також йде ще реєстрація на даний проєкт. І також взагалі запрошуємо представників молоді, адже параюристи – це є більш така молодіжна інституція. Це не тільки для студентів юридичної спеціальності, це може бути будь-яка особа, яка має будь-яку освіту, адже насамперед зараз права людини і законодавство поширюються на всі професії в Україні в цілому. І після цього параюристи зможуть надавати безоплатну первинну правову допомогу, безкоштовні консультації на базі регіонального центру задання безоплатної вторинної правової допомоги і також проходити стажування в системі безоплатної правової допомоги. Зокрема, як можна зареєструватися і до якого числа можна це зробити? На даний момент реєстраційна форма є на соціальних мережах Facebook, Instagram, на офіційних сторінках громадських організацій «Центр політичного навчання», «Молодіжний центр наукової діяльності», «Управління молодіжної політики міської ради» і реєстрація триває до 5 грудня 2019 року, адже 7 грудня буде реалізовано проєкт на базі Миколаївської міської ради. Скільки він триватиме? Даний проєкт буде тривати один день. Тобто за один день можна буде навчитися всього і давати так консультації? Знаєте, тут просто ідея, мабуть, не в тому, щоб чомусь встигнути навчитися за один день саме, а в тому, щоб головну ідею отримати. Тобто, що це за рух, зрозуміти так, чим цей рух живе, чому ця спільнота існує і, можливо, в майбутньому просто долучитися більш активно вже до спільноти параюристів. Чи було щось подібне в Миколаєві?
Це вже не перший проєкт, який реалізується безпосередньо в співпраці з Артемом, як з головою громадської організації «Ми як система безоплатної правової допомоги». Це вже третій проєкт, який ми реалізуємо спільно. Бачимо дійсно результати, оскільки число пароїстів постійно збільшується, і нас це не може не тішити, оскільки бачимо постійно ці зацікавлені очі нових і нових людей, які долучаються, які є небайдужими, активними. І дійсно, попри те, що в нас по всій території України понад 550 точок доступу до безоплатної правової допомоги, кожен з параюристів – це справді наш помічник, оскільки в своєму навчальному закладі, в своєму будинку – це людина, яка може зорієнтувати оточуючих про те, куди можна звернутися, як свої права захистити. Власне, що будете навчати? Тому що такі юридичні, скажімо так, теми, їх дуже багато. Це наче океан. Починаєш з однієї, так, і поступово всі зачіпаєш. Про спікерів, чи якась програма, про спікерів окремо ще поговоримо, я думаю. Але якщо говорити про те, чому будемо навчати, то це комплекс тем, який плануємо торкнутися. Це і, звичайно, різні сфери саме права. Це і діяльність органів державної влади, це і діяльність органів місцевого самоврядування. Тобто намагаємось максимально широко показати, що є різні напрямки, різні аспекти діяльності, і щоб кожен параюрист просто для себе міг обрати, а що мені більш цікаво, в чому я хочу себе реалізувати. І саме ось такі заходи дозволяють дійсно молоді, в першу чергу, молодим людям, які тільки обирають свій шлях у житті, зрозуміти, яка стежка є більш цікавою, більш креативною і в якій можна себе краще реалізувати. Угу. Тобто будуть різноманітні теми, так? Абсолютно. І все ж таки, мабуть, набір тем, які стосуються кожного, ну, найбільше, так? Щоб дійсно зацікавити, тому що тем дуже багато і не всі стосуються кожного. Звичайно, але в чому ж і сенс, все ж таки, щоб на прикладі кращих спікерів, от фахівців дійсно в своїх галузях, показати, що як себе можна реалізувати дійсно професійно на рівні міста, області і всієї України. Хто буде із спікерів? На даний момент свою участь вже підтвердили, це депутат Миколаївської міської ради Дмитро Січко. Він буде розповідати дуже цікаву тему, як розроблювати громадські проекти, як брати участь у громадському житті і створювати громадські ініціативні групи для того, щоб захищати свої права на території міста Миколаєва. Також буде цікавий правопросвітницький тренінг від Аліни Єремєєвої, голови громадської організації «Правозахисне об'єднання «Ти ж юрист» на тему «Юристи та соціальні мережі». Це дуже така цікава молодіжна тема, адже під час цієї теми буду розглядатися, як правильно користуватися соціальною мережею, як в подальшому не зробити погані наслідки користуванням даних мереж, зокрема для юристів. І також у нас підтвердили свою участь це працівники управління патрульної поліції Миколаївської області. Це є взагалі шкільні офіцери поліції, які будуть розповідати про те, яка ситуація з булінгом в Миколаївській області, як реалізується проєкт «Шкільний офіцер поліції» на території Миколаївської області та правила дорожнього руху, перші етапи, скажімо так, встановлення даних правил. І додатково буде цікава тема від систем безоплатної правової допомоги – це як себе поводитися під час затримання і також захист прав людей. І від Світлани Одінцової, регіонального представника уповноваженого з прав людини Миколаївської області, буде тема «Доступ до публічної інформації в органах державної влади». Досить насичена така програма. Я так розумію, що в принципі ще час є, може ще щось буде, так? Так. Давайте нагадаємо нашим глядачам, куди і як звернутися для того, щоб зареєструватися, для того, щоб взяти участь в даному проєкті і, власне, кого ви чекаєте. Запрошуємо всіх до участі в нашому проєкті. І для того, щоб зареєструватися, необхідно перейти до Google форми, яка розміщена на сторінці Facebook в громадської організації «Молодіжний центр наукової діяльності» та «Управління молодіжної політики міської ради». І також ми зробили такий захід в соцмережі Facebook. Також пишіть в пошуку «Миколаївська школа параюристів», реєструйтеся і чекаємо кожного студента, школяра до участі в нашому до заході. До 5 листопада, 5, так? 5 грудня. 5 грудня. 5 грудня. А, 5 грудня. Ну, у нас цілий місяць є попереду, я думаю, що... Місяць вже закінчується фактично, листопад зараз, тому вже... От
вмієте. Так. Це, у нас часу немає, реєструйтеся і обов'язково долучайтеся, беріть участь і будемо більш, скажімо так, юридично грамотними. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми говорили про проєкт «Миколаївська школа пара юристів». І до нашої, в нашій студії був Євген Мороховець, заступник директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, та Артем Кривцов, керівник проєкту «Миколаївська школа пара юристів».